Андрію та Івану Капітанчукам лише по 15. І майже третину свого життя вони присвятили легкій атлетиці. Кажуть, що біг обрали зовсім не випадково. З дитинства бачите, що швидко бігли, то було цікаво записатися на легку атлетику, спробувати свої сили там, чи може щось вийде. Нам якось біг був до вподоби, нам подобалось бігати, і ми вийшли записатися на легку атлетику. І нам сподобалось, і нас вийшло. Хоч брати Капітанчуки займаються легкою атлетикою лише з 2012 року, за їхніми плечима вже чимало успішних виступів на змаганнях різного рівня, каже їхній наставник. Запорукою перемог стали виснажливі тренування, до яких юні спортсмени ставляться вкрай відповідально. Перші успіхи були цієї зими на чемпіонаті України в двоборці, де вони посіли другі місця в своїх видах. Ну і перший такий успіх в червні місяці на чемпіонаті України 2000 і молодші в Вінниці. Іван виграв, і в естафеті вони були другі. Одним з найбільших досягнень братів Капітанчуків стала участь у командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків, що нещодавно завершився в Кіровограді. На всеукраїнських змаганнях Івану та Андрію вдалося здобути срібну та бронзову медалі. Там ми виступали у бігу на 400 метрів, 200 і естафеті. І так в 400 метрів ми взяли друге-третє місце. Ну, і далі змагалися на 200 метрів. Ваня взяв четверте, я п'яте, і на святі ми отримали перше місце. Іван та Андрій кажуть, що завжди підтримують один одного під час стартів. Утім, і між братами існує конкуренція. У нас не було ж такого, щоб я там приймав участь, а Ваня і наоборот. Ми завжди разом. Є конкуренція, якби я старший, треба вигравати младшого, що це я младшому програти? Не програєш. В кожній є свій сили, хтось виграв, хтось програв. Не треба облажатись, просто тренуватись далі. Попереду у талановитих та сильних хмельницьких спортсменів ще сотні змагань. Іван та Андрій кажуть, що впевнено йтимуть до перемог та мріють у майбутньому потрапити до лав збірної України. І для цього у них є всі шанси, переконаний тренер братів Капітанчуків. Анна Онекієнко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.